Слов'янські ні в кого нет. Семен Іванович Усачов зустрів гостя, народного депутата Юрія Солода, що завітав до нього напередодні 9 травня, показуючи ювілейну медаль від бойових товаришів. Нещодавно чоловік відсвяткував 92 роки. І саме у травні він, як ніколи, чекає гостей. Бо такі візити небайдужих до долі ветерана дають впевненість, що про нього пам'ятають, цінують подвиги на полях битви. І після закінчення війни, відновлюючи країну. Був в артилерії, снаряди підносив, у нього було 48 кілограм, а снаряд був 46 кілограм, не мог підняти. І в білоруських цих топях, в болотах зв'язь проносив, і снайпер його взяв на пушку, і на мушку, то ще і пілотку його простріляв. Усвідомлюючи важливість цього дня для ветеранів, народний депутат Юрій Солод зробив незмінною традицією відвідини ветеранів війни напередодні свята перемоги. За бесідою про життя Семен Іванович ділиться спогадами з нардепом. Як 17-річним недосвідченим хлопчиною пішов на фронт і не раз був за крок від смерті. Столик маленький, стоїть, але я беру так от вистрілив. От такого лицо. Все опалив. Козырек пробив, покушение командира. Ударил, я так вот полетел, я все разбил, вытаскивают, шинель сняли, копай яму. Це ветеран згадує, як чистив зброю командира, а той забув дістати звідти патрон. І пістолет ненароком вистрелив. Від гніву командира врятували бойові товариші. Історіями Семена Івановича з гордістю ділиться і онука. Он пішов в армію в 17 років. Он дошел до Берлина и там расписался на Рейхстаге. Я горжусь своим дедушкой. Рідні ветерана стурбовані тим, що в суспільстві відбуваються тривожні процеси, пов'язані з розмовами про скасування Дня перемоги. Дуже буде горько нам, якщо цей День Победы відмінять. Для нас це дуже великий праздник, можна сказати, самий лучший праздник. Так ми не можемо такого, ми вважаємо, що такого не можна допустити. Прощаючись з Семеном Івановичем, Юрій Солод наголосив, що буде і далі захищати справжню історію, аби не дати викреслити з пам'яті прийдешніх поколінь той подвиг, який здійснили ветерани. Нардеп підкреслив, що і далі продовжить допомагати ветеранам та учасникам війни.